Безпека на дорогах та від того, наскільки ми готові до зіткнень з різними ситуаціями, залежить від нас самих. І, звичайно ж, ми сьогодні розкажемо вам, чим нехтують водії зазвичай. Тому що до нашої студії ми запросили Галину Середюк, інструкторку з водіння автомобілів. І пані Галина розкаже і покаже нам сьогодні. Подивіться, скільки тут є усього. Тут такий плакат, на якому зображено тут деякі діалог з автомобілем, так, діалог з дорогою. Тобто такі основні, мабуть, пункти, які треба записати, занотувати і запам'ятати на усе своє життя. Так. Пані Галино, ми раді вас бачити. Ви ще принесли сьогодні і такий от макет, з яким теж працюють. Да, це те, що ми використовуємо на наших теоретичних уроках. То, что используют на наших теоретических уроках перед тем, как отправить учеников на вождение, они ознакомливаются с элементами техникой руления. Предзахваты, открытые хваты, полухваты. Ну так, так, как комусь может быть зручніше, так, девчатка может, чи тут это не потому, просто потому, что на автомобиле, который стоит, намного тяжелее это все делать. То есть это портится рулевая, это портится ходовая, а на прикрепленном просто рулевом колесе на столе в классе, это намного проще. То есть сразу же поставим руки, как они должны быть, отрегулировали посадку. Плюс у нас в автошколе присутствуют симуляторы, на которых могут и выжимать сцепление, и педаль. То есть полностью человек готовится перед тем, как присаживаться уже в автомобиль и уже дальше знакомиться с самим автомобилем. Ну, это очень правильно, потому что есть какие-то этапы. Есть первый этап теоретичный, когда просто треба ознайомитись и хоча аби себе підготувати до того, що ви вже будете водієм. Так? Морально. Морально. Поетапна підготовка. Так, а потім вже треба, звичайно, мати якісь хоча б технічні засоби, на яких можна тренуватися. І ось такі тренажери, вони дуже-дуже допомагають. Людина сідає за автомобіль, вона вже за руль, вона вже розуміє, що потрібно робити, як. Вона вже навчилася хоча б якимось Вона вже не боїться немножко. Уже чоловік не боїться. Він вже немножко готов к тому, що от... Ну, такий самий був руль, так, так само можна було вижимати ті педалі, які потрібно. Так, ну, насправді, нібито нічого такого нового ви не бачите, лише ви зіштовхуєтесь з дорогою і вже... Розуміючи ті правила, які ви вивчили, і використовуючи їх, ви вже потім... Ну, тобто елементи, постепенні елементи. От, допустим, ми теж, коли обучаємо, ізначально, от, це вклад, теорія. Після теорії у нас, от на теорії ми це закріпляємо. Потім практичні заняття, на практичних заняттях ми теж займаємося ізначально на площадці. В город одразу не випускаємо, тому що, ну, не повинно бути стресу у чоловіка. Обучення, це найголовніше, це розслабити чоловіка, щоб він був в розслабленому стані. Якщо чоловік буде в зажатому стані, но обучение будет неэффективным. Всего лишь, ну, сколько там, 40% в лучшем случае будет усваиваться от того, что будет давать инструктор, преподаватель. Ну, я не знаю, это, знаете, таке відкриття, мабуть, тому що люди проходять через той весь жах, ось, і хто вчився, то ті, мабуть, мене розуміють, коли ти встаєш, а в тебе спина мокра. Просто від того напруження, від того, що ти робив, так, що довелося пережити, тому що теж відповідальність і кожна людина це відчуває і розуміє, що треба зробити з собою, аби в тебе вийшов результат. Звичайно, розуміти автомобіль треба, і це теж обов'язково. Дівчина, яка стала інструктором, це взагалі, мабуть, ну, я трішки не інструктор, я більш викладач і керую на русском. И больше отвечаю за учебную часть нашей автошколы. Я готовлю инструкторов, обучаю инструкторов и обучаю наших преподавателей. То есть я могу смело сказать, что у нас, ну, на сегодняшний момент единственная школа, которая автошкола, которая обучает и инструкторов, и преподавателей. Угу. А преподавателем я стала потом, по правилам дорожного движения. Ну, мне это нравится, мне это близко, мне хотелось разобраться, мне хотелось быть хорошим водителем. А для того, чтобы быть водителем-профессионалом, надо все время, в любой сфере, в какой бы мы ни были, то есть все время надо усовершенствоваться, что-то находить, какие-то методы, какие-то открытия. Плюс ко всему тому же, хочется передать этот навык, умение. А что зараз изменилось? Чему на дороге такой хаос? Я не побоюсь этого слова. Он появляется час от часу, особенно когда это часы такие пиковые, когда в нашем месте есть заторы, и... Ось постійно конфліктна ситуація на дорогах.
Ну, з чим пов'язано воно? Я як можу сказати? Ну от з чим це пов'язано? Наверное, з тим, що хтось не доучує правила. Більше я би сказала, що це люди не розуміють, що коли вони становяться водителями, це взаємовиручка, взаємопонімання, взаємоуваження і, наверное, где-то отчасти незнання правил дорожнього движения, а така самоуверенность в тому, що я все знаю, я все можу і готов любого і кожного навчити на перекрестке или ще где-то. А вам доводилося зіштовхуватись з такими гореводіями? Ну, такі вам щось до... Да, мені неоднократно говорили, учите правила. Вот. Ну, я улыбаюсь в ответ, что я могу відповідати, звісно. Ну, тобто ви отак дуже лояльно ставитесь, ну, щоб не провокувати конфліктну ситуацію. Діло в тому, що я ж не знаю, в якому стані їде чоловік. Може, він тільки що поссорился з жінкою. Може, йому сообщили якусь неприємну новину, і він знаходиться в емоціональному розбужденні. Тому, ну, в основному ми стараємося, вот, і в нашій автошколі ми стараємося направляти людей на те, що на дорозі ми повинні дивитися з добротою. Ми не знаємо, хто і чому, і де-то, може, навіть підкоректувати чужі помилки. Ну, тобто, спилив чоловік, ну, я не вспилила, нет конфліктної ситуації. Я улыбнулась, поехала дальше. Ну, может, да, он мне испортил немножко настроение. Ну, ну немножко. А был бы конфликт, было бы хуже. Було б гірше, це правда. Так, але ж на дорогу, коли ми виходимо і виїжджаємо, так, треба забути і відкинути усі свої неприємності, усі свої проблеми. Бо ми на дорозі. Тут увага, це найголовніше, бо ми ж можемо наробити дуже багато таких проблем. Так, але ж ми люди. Люди, так. Ви і у нас нет кнопочки, яка включає і виключає ці емоції. Треба себе трошки стримувати. Дисципліна. Дисципліна. Повинна бути дисципліна. Те, чого в нас нема, на жаль, на сьогоднішній день на дорозі. До речі, з приводу дисципліни, багато водіїв от нехтують звичайними правилами, звичайними поступками. І тут якраз про цю дисципліну хочеться більше поговорити, можливо, навіть і наголосити на чомусь. Так? Ну, в чем заключается? Вот сейчас увеличили штрафные санкции. Ну, у нас, к сожалению, метод кнута и пряника, да, допустим, когда увеличивают штрафные. Если бы еще и проверяли, то есть увеличение, какие-то штрафы, если бы они действительно выполнялись, то, наверное, люди бы меньше. Вот как у нас парковка по городу Днепру. Почти никто не парковался. Прилетело раз письмо счастья, два письма. И все, и смотри, уже почти все проплачивают, либо ищут место. Точно так же и здесь. Я думаю, что если немножечко дисциплины от наших полицейских и дисциплины, и тогда больше появится дисциплины от наших водителей. Ну и, конечно, хотелось бы, чтобы в автошколах тоже прививали больше, вот, как я говорю всегда на занятиях со своими учениками, то есть вы стали водителями, это определенная каста, взаимовыручка, взаимопонимание, уважение, то есть это прежде всего на дороге, потому что мы управляем транспортом. Это даже не я как человек, а транспорт он в любой момент может среагировать, ну, по-разному. Не зависить от мене. А от така от неповага водіїв, від чого вона залежить? Ну, від того, що в тебе, наприклад, вищий статус, так? Да. Від того, мабуть, найбільше. От этого, да, многое зависит. Я когда-то на Матизе еще моя первая машина, и так некрасиво на дороге мужчина на джипе, Прада, меня подрезает. И в итоге мы встречаемся, в итоге все равно встречаемся на перекрестке. Ну, неприятно было, стаж у меня еще небольшой был. Открывается окно, он говорит, ну, детка, у кого круче машина, тот и прав. До сих пор помню, рассказывая своим курсантам, говорю, не будьте такими, на каком бы вы автомобиле ни ехали, помните, правила для всех единые. Так, ну, звичайно, транспортний засіб, ну, що тут зробиш? Неважливо, який він, але ж наші реалії, як то кажуть, зараз вносять свої корективи і на дорогах також. І, Галочка, я ось хотіла запитати, от ви принесли діалог, от, наприклад, називається цей плакат, діалог з дорогою і діалог з автомобілем. Yeah. Які тут основні правила, які треба дуже добре запам'ятати? Ну, саме головне, те, що ми говоримо, що дисципліна на дорозі, то для наших курсантів, наших учнів, дуже важливо виробити в них таку, ну, навіть я би сказала, навичку, привичку, звертати увагу на дорожні знаки, читати дорогу. Как сказать, эффективное безопасное вождение заключается, когда мы гармонируем со своим автомобилем, мы понимаем, о чем и что он нам сообщает, и точно так же понимаем дорогу.
То есть мы видим дорожные знаки, и помимо того, что мы их видим, мы еще и знаем, что они нам сообщают. Поэтому у нас на занятиях мы проводим викторины, викторины, конкурсы, и наши ребята получают, то есть мы проводим такие вот мини-викторинку, вопросы, кто отвечает быстрее и правильнее, тот получает от нас призы, подарки, сувениры. Дуже... Такая ігровая форма, і от з плакатами це на внимання, на переключення. Дуже добра, до речі, така тренувальна частина, бо хочеться ж отримати, мабуть, і подаруночок комусь, так, і хочеться, щоб люди швидше запам'ятовували все, що потрібно. Ну, і як кажуть досвідчені водії, треба на 10 кроків вперед розуміти, що буде на дорозі. Прогнозування, аналізування ситуації, це прежде всього. От цьому ми і учимо. Тобто, це тренування внимання, прежде всего. Мы должны научиться, этому может и пешеход начинать учиться, то есть контролировать, как я перехожу дорогу, на зеленый я перехожу дорогу, или же положенное здесь место, а пешеходный ли здесь переход. У нас же пешеходы, к сожалению, тоже не знают правил дорожного движения, и это, пожалуй, наверное, ну, не менее большая проблема, чем неуважение тех же водителей друг к другу. Ну так, звичайно, якщо пішохід з'являється неочікувано, то водієві нічого не залишається, як просто всіх наражати на небезпеку. І себе, і решту автомобілів, і з водієм щось буде, можливо, не так, так і з пасажирами, бо ось неправильно перейшли дорогу. Так, всього-навсього. З приводу таких от у вас є, тут я думаю, жилеточка, лінійки. Це не лінійки, це світоотражаючі элементы на одежду. То есть на сегодняшний момент, ну, то есть если раньше был рекомендательный характер, что на одежде у всех, и у взрослых в том числе, должны быть светоотражающие элементы, то на сегодня это уже обязательный. Но если мы сейчас с вами в вечернее время выедем в город, мы с вами увидим, что ну, очень маленький процент людей, у которых, взрослых людей, у которых есть светоотражающие элементы. Поэтому они продаются в обычных магазинчиках, там для велосипедистов, и очень просто сверху на верхнюю одежду одеваются, и в любое время, то есть особенно когда это туман, снегопад, дожди, вот этот вот такой период зимний, вот они вот так вот одеваются. И симпатичные. І, ну, є, можна вибрати красивенькі, які угодно. Поэтому... Ну, найголовніше – це їхня функція, яку вони виконують. Да, так. Да. Ми, як от автошколи, хотіли вам подарити, щоб на одного сознательного пішохода у нас дуже вам дякуємо, було супер. Так, ми просто це зможемо зараз прикріпити. Так, звичайно, що це треба, щоб це було на верхньому одязі, да. Так, щоб це видно було. Але все ж дуже вам вдячні. Знаємо, що необхідна така річ. Жилет, ось такий теж, було б, мабуть, непогано комусь із пішоходів, чи там, можливо, щось сталося у вас на дорозі, так? І ви вдягаєте такий жилет, і все. І ви вже хоча б трошки забезпечили безпеку свою. З одної сторони, так, да, ну, тобто, якби, достатньо, якщо пішоход хоче використовуватися, ну, це, ну, якби, ну, хто, вряд ли хтось одягне, тобто, це вже немного у нас. От такі от стрічки, вони дійсно... такі стрічечки, да. Легенькі. А жилет, я би більше сказала, що він йде в сочетанні вместе з знаком об аварійній остановці. Тобто, многие водители, когда меняют колесо, ну, то есть это незначительно считается поломка, и они не всегда устанавливают знак аварийной остановки. Но если взять даже как сегодня, солнечная, хорошая погода, и вот на набережной будет кто-то менять колесо, водитель может другой увлечься, не заметить, и будут довольно серьезные повреждения. Поэтому мы устанавливаем знак аварийной остановки, специально его принесла, чтобы показать, что есть люди экономят и покупают такие, знаете, хлипенькие-хлипенькие, и под дуновением ветерка он раз сложился, разложился, то есть и его, по сути, уже нету. И когда мы меняем на проезжей части колесо, ну или мало ли там какая-то поломка, ну особенно колесо, желательно водителю в багажнике иметь, потом одеть этот жилет, поменял колесо. Во-первых, это защита верхней одежды, чтобы не было, не так она пачкалась. Ну и самое главное, это безопасность. Потому что, к сожалению, статистика показывает, что именно вот такие ситуации и довольно серьезные потом повреждения... Трапляються, так? І може водій не помітити інший, може там швидкість у когось не така, як треба, щоб була? Ну, я ж говорю, з учетом того, що у нас можуть двигатися в місті не 50 км в час, а двигаються з доволі високим скоростним режимом, і 100, і 110, то желательно за 20 метрів в місті ми виставляємо знак аварійної остановки, при тому, з боку, тобто в зависимості від того, де пройшла поломка, там, де можна їсти, і одягаємо світоотражаючий жилет. Все, тобто ми себе обезпечили. Уже хоче водій
родитель того или не хочет, но уже будет светоотражение и привлечение внимания к чему-то яркому. То есть это взгляд наш уже туда будет направлен. Пані Галино, а ось зараз багато хто переходить в режим онлайн і так само і вчаться, чи можливо навчитись хоча б знакам, хоча б там правилам дорожнього руху, хоча б чомусь в режимі онлайн? Як це у вас відбувається? Теоретическая часть, то есть у нас на сегодняшний момент есть занятия как онлайн, так и в офлайн в режиме. То есть одновременно в класс ставится у нас аппаратура, звук, и приходят те, допустим, кто желает и кто в режиме онлайн. Сказать, ну, с моей личной точки зрения, эффективнее, конечно же, обучение в режиме офлайн, когда есть контакт с человеком. Но, опять же таки, зависит от мотивации. Если человек приходит, вот бывает у учеников наших, задаем вопрос, какой мотив, почему вы пришли учиться? И некоторые говорят, папа хочет. Ну, то есть, понимаете, и если он будет в режиме онлайн, папа хочет, ну, будет большой соблазн зайти когда-то, а может быть, и не, даже, вернее, соблазн когда-то зайти, больше не зайти. А есть такие ребята, которые говорят, я хочу стать хорошим водителем, мне так нравится, это свобода, это ощущение гармонии, то есть вот мне это хочется. Ну, будет он заниматься в режиме онлайн, человек этот, или в режиме офлайн, в любом случае результат у него будет очень хороший. Почему? Потому что наши ребята, наши преподаватели отвечают, задают вопросы, то есть мы не просто, что идет картинка, и они смотрят, у нас диалог происходит с нашими учениками в режиме онлайн. Так, якщо ефективна робота і треба її налагодити, то виходячи з ситуацій, будь-який інструктор буде намагатися зробити це ефективнішим. І звичайно, що так і буде. Ну, инструктора, смотрите, занятия у нас с инструктором практически в режиме онлайн не переводятся. То есть мы занимаемся в офлайне. То есть почему? Во-первых, у нас в автомобилях, в нашей автошколе всегда есть перчатки, маски, вот, антисептики. Поэтому тут мы не переживаем. Температурный режим соблюдается, градусники, ну, то есть все четко у нас соблюдается. А в режиме обучения, вот сейчас, когда у нас объявлены такие вот карантины, то мы все перешли в режим онлайн. Теория только в режиме онлайн. Практика индивидуальная, один на один, то есть более-менее расстояние мы позволяем по квадратным метрам, не выходим за пределы. А от на ваш погляд, так, спірне таке питання, багато людей думають, хто ж кращий водій, це жінка чи це чоловік, чи взагалі можна порівнювати, і від чого залежить от таке вміння вже професійне водити автомобіль? От чего? То есть извечные споры мужчина или женщина, я считаю, что не имеет значения, кто по полу мужчина или женщина. Главное стремление, способности, желание. Вот это вот главный аргумент. Когда бывает, начинают, ну, когда людям хочется поспорить, тогда начинают состязаться между собой. Ну, смотри, давайте посмотрим. Даже в той же швейной индустрии, да, бывают и мужчины талантливые дизайнеры, и в том числе и женщины. В любую сферу, куда бы мы с вами ни пошли, ну нет градации, кто лучше, а кто хуже. Почему-то вот на дороге до сих пор еще продолжают... Человеки не сдаются, не сдаются, они же хотят керувати, так? Ну, так. Кермо, чтобы было у них, ну, звичайно. И жінка, потрапивши в таку сферу чоловічу и показавши непогані результати, вона таки наражалася довго на спірні моменти, ну и зараз еще трошки залишається. Для таких мужчин у нас есть запасное колесо. Рулевое рядышком. Так, так, так. Ну и девчата часто тоже так припускаются таких помилок, когда они там могут подфарбоваться трошки, когда есть час так, на светлофоре, там, чи это будут подборы, например, высокие. Так? Ну, то есть есть моменты, которые не дают возможности. Такий чоловікові хочется покипкуватися. Ну, особенно цвет волос, никто уже, да, вот совсем вроде бы. Но так... Хочется, но вместе с тем, на это все смотришь, улыбаешься, ну не более чем. Почему? Потому что, я же говорю, есть статистика, есть неоднократные исследования. То есть можно сказать, что водители, мужчины, они более такие вот, они статусные, они стараются тоже быть лучшими, у них соревновательный момент. А женщины, они более основательные, они более спокойные, они более уравновешенные. Поэтому сказать, на дороге я имею в виду, уравновешенные чуть-чуть больше, и сказать, кто из них лучше. Звичайно, немає сенсу сперечатися. Я з вами
вами погоджуюсь, і все залежить від професіоналізму. Да. І ми знаємо, скільки прикладів жінок, які досягли таких високих результатів у цій справі. Наостанок, що ж потрібно для того, щоб стати водієм-професіоналом? Щоб стати водієм-професіоналом, перше, не можна економити на виборі школи. Надо выбрать школу, то есть идите по рекомендациям, выбирайте преподавателя, выбирайте инструктора. Как вот в Великобритании, хочу, ну так, напоследок сказать, там вообще детей обучают с 9-11 лет. И это показывает, что меньший уровень. Ищите тех инструкторов, ну допустим, вот в нашей автошколе все проходят обучение, соревнования, конкурсы. И для того, чтобы быть профессионалом, надо обратить внимание на то, какие рекомендации, и не останавливаться, потому что если быть профессионалом, то надо продолжать, вот прошел, получил водительское удостоверение, и дальше интересуйся, повышай, смотри, какие есть изменения в правилах дорожного движения, какими-то навыками еще, и тогда можно быть профессионалом. Так, все залежить від нас. Тут ми погоджуємось з вами і, звичайно ж, хочеться, щоб такі ситуації на дорогах були завжди стабільні, щоб було нормально, щоб ми могли спокійно виїжджати на проїжджу частину, не боятися, що десь хтось, і, звичайно ж, бути відповідальними за себе також. Тому що ми, сідаючи за кермо, ми повинні розуміти, що ми відповідаємо і за своє життя, і за життя інших людей. Пані Галино, дуже дякуємо вам, що прийшли до сьогодні до нашої студії, стільки всього цікавого і корисного, потрібного нам розповіли. Тож з задоволенням будемо чекати на вас ще. А ми зустрінемось за декілька хвилин.